Від самісінького ранку у черзі і готові розірвати кожного, хто намагається пролізти поза нею. Біля департаменту столичного транспорту, де видають спецпропуски, зібралися представники підприємств і організації. Намагаються, бодай, на другий день дії локдауну отримати дозволи на проїзд у громадському транспорті для своїх працівників. Там зараз і наша Евеліна Котлярова, розпитаємо більше подробиць у неї. Евеліно, вітаємо. Чи багато людей зібралося? Чому вони не отримали дозволи раніше, ще до впровадження локдауну? Ну, або ж у перший день. Вітаю, Ліля. Людей справді дуже багато. Можу порахувати, що десь приблизно сотня зараз людей стоїть і чекає на те, щоб їх хоча б пустили до департаменту. Однак цього не відбувається. Також на те, щоб опрацювати одну заявку, йде десь приблизно хвилин 20. Чому не всі потрапляють до департаменту? Тому що їх людей перенаправляють до інших департаментів профільних, наприклад, таких як департамент ЗМІ або ж інших інфраструктур, яких є 5 в місті, або ж до районних рад. Тому що тут приймають тільки тих, хто належить до транспортної інфраструктури, або ж медиків, або ж військових. Чому не розглянули їхніх заяв? Пояснюють, що дуже багато заяв надходить і, відповідно, не встигають розглядати, не встигають передзвонювати. Як це відбувається? Що люди ще в четвер-п'ятницю написали заяви, але їм не перетелефонували через велику зайнятість цього департаменту і кажуть, що може і не вистачити всім перепусток. А люди ж нарікають, що все неорганізовано, що вони чекають, зворотнього зв'язку із ними немає, і відповідно, що вони навіть і вже не сподіваються дехто отримати спецперепустку. Прошу послухати, як це взагалі все відбувається, яка процедура і що кияни думають з цього приводу. Наш департамент опрацьовує кожну заявку, після цього направляє у відповідні структурні підрозділи Київської міської державної адміністрації або до районних місць Києва державних адміністрацій. І там вже люди перетелефоновують і кажуть, коли можна забрати їх. Але зараз дуже-дуже багато охочих, які хочуть зробити ці спецперепустки. Люди просто приходять з копією цього документів, щоб легше було знайти в тому чи іному департаменті або в районній адміністрації цю заявку і видають. На гарячу лінію дзвонили, ніхто нічого не знає. Ходили в райсполком Деснянський, теж ніхто нічого не знає. А от, тут уже довго стоїть? В п'ятницю подали заяву, що в п'ятницю. Ні відповіді, нічого в електронному виді. А це зараз приїхали, стоїмо тут. Що далі? Не обходиться і без суперечок, без перепалок. Люди намагаються пояснити, що саме їхнє підприємство є необхідним, саме воно є підприємством критичної інфраструктури. Однак, все ж таки, дехто навіть не може всередину потрапити, тому що їм кажуть, що, наприклад, пожежна охорона, вона не є підприємством критичної інфраструктури. Або звертаються фармацевти, або звертаються перевізники, а їм пояснюють, що ви, на жаль, не належите до цієї категорії, і ми вам не можемо видати перепустку. І, відповідно, що бійок ми не побачили, але от словесних перепалок дуже багато. І люди іноді навіть зі сльозами на очах кажуть, що видайте ж нам перепустку, але їм її не видають. Прошу послухати. Дайте хоч 20, господи, 70 штук. Дивіться, у вас підприємство займається перевезенням. Так. А ви не можете організувати перевезення своїх працівників? Не можемо, якщо б могли, то ми до вас не ходили. Я розумію, організуйте нам, будь ласка, щоб ви не наражали на небезпеку. Яким чином? У вас, я так зрозумів, є свої автобуси. Ви можете організувати. Я розумію, якщо ми могли, ми б організували. Ми не можемо їздити по Києву. Ви розумієте, це інша зовсім сфера діяльності. В самому ж департаменті кажуть, що у них нині на опрацюванні десь 30 тисяч заяв і, на жаль, всім людям, навіть якщо вони будуть належати до критичних цих підприємств, підприємств критичної інфраструктури, кажуть, що може не вистачити і ось прогнозують, що через кілька годин вже будуть закривати пункти прийому заяв, тому що всіх просто не вистачає. Також хочу наголосити, що є ось таке кадрове рішення виконувача обов'язків директора департаменту транспортної інфраструктури,
структури Івана Шпильового, звільнили з посади. З чим пов'язане таке рішення? Чи, можливо, з ось цією проблемою з видачею перепусками, чи, можливо, ще з чимось? Поки що невідомо. Тож зараз бачимо, що люди ще стоять, але вже скоро ось будуть зачинятися двері і приймати вже не будуть їхні заяви. Наразі у мене така інформація. Колеги, вам слово. Непроста дуже ситуація. Дякуємо тобі. Галина Котлярова розповіла нам про митарство людей, котрі намагаються отримати спецперепустки для проїзду у транспорті. І вже очевидно, що не всі таки отримують, хто потребує.